Я першою підняла питання крут. Ніхто ще тоді, це ще був 96 чи 98 рік, якась річниця була. І я першою підняла це питання в 2000 році. Я писала сама сценарій, перерила купу документів десь, бо доставала, бо ще дуже важко це було діставати так в періодиці, де що там можна було побачити. Повний зал був людей, і ми після вистави зачитали лист до Кучми, президента, до прем'єр-міністра Ющенка, він тоді був, і до мера міста Омельченка, щоб 29 січня зробити святом, Днем молодого патріота України. Звичайно, ніяких відповідей ми ні від кого не отримали, але через... Довго розкачувалися, зараз бачимо да. Але перед 2003 роком, у мене теж це є, ці, я навіть з інтернету скачали, Кучма раптом видає указ широко відзначити День Героїв Крут. Це не було святом, його не зробили святом, але цей указ вийшов щось за 5 днів до 29-го. Так що широко, дуже широко не вийшло. Ті люди, які знали це і робили, вони продовжили. Ми і на Аскольдову могилу ходили, і їздили в Крути самі. Потім, коли в армії